перед першим туром виборів ми проводили у вас колегію Міністерства внутрішніх справ і проводили зустріч з громадськими організаціями, в тому числі з опорою. Я просив би, щоб ви провели селекторну нараду з тими начальниками поліції, а це фактично всією країною, де буде відбуватися другий тур виборів. Також запросили на цю селекторну нараду представників громадських організацій і ще раз всіх попередити про невідворотність кримінального покарання за порушення виборчого законодавства.